Гул, свист та пляшки у повітрі у Тбілісі. Масові антиурядові протести. Тисячі людей напередодні зібралися на центральній площі та вимагали відставки уряду після оголошення вироку щодо резонансної справи про вбивство двох неповнолітніх. Минулого року 16-літні хлопці стали жертвами кривавої різанини між підлітками, яка виникла через суперечку. Суд одного із обвинувачуваних виправдав, іншому перекваліфікував справу з умисного вбивства на спробу вбивства. Протестувальники ж вимагають покарати винних. Головний прокурор Грузії вже подав у відставку. Тепер того ж мітингарі очікують і від прем'єр-міністра. Коли ж останній спробував виступити перед протестувальниками, ті його освистали та закидали пластиковими пляшками.